Професійний грим, пильна увага одразу кількох об'єктивів камер та зйомки практично у режимі нон-стоп. Для школярки Юнони Загнітко усе це стане невід'ємною частиною найближчі кілька днів. Дівчина долучилася до зйомок освітнього онлайн-проєкту. Считаю, крутейший проект, дуже полезний. Лично мені було дуже приємно його дивитися. Разом із актором та ведучим Андрієм Дебріним Юнона поспілкується із блогером, фітнес-тренером, барбером, стилістами, журналістом та режисером монтажу. Усе заради того, аби допомогти підліткам визначитися із майбутньою професією. Дізнаюсь багато відповідей, на які в мене є питання. І я думаю, що під кінець цього проєкту я визначусь все-таки з моєю професією. Я так ще думаю, між журналісткою і, можливо, стилістом перукарем. Перша гостя ведучих – співачка Ангеліна Романовська. Інтерв'ю влаштували у символічному для артистки місці – школі танців, де робила перші творчі кроки. Буду говорить все от свого серця, як вважаю нужним. Діти, звісно, будуть вибирати професії різні. Моє мнение, що завжди потрібно определятися з серцем, і це дуже важливо. До онлайн-серіалу увійдуть 7 відеороликів. Це черговий етап проєкту Рінат Ахметов «Дітям. Твоя суперсила». Влаштовувати мотиваційні зустрічі в онлайн-форматі довелося через пандемію коронавірусу. Де брати знання, як прийти до свого вибору, як відчути, що це твоє. Про все це ми говоримо на наших зустрічах разом з фондом Ріната Ахметова. Кожен з нас особливий, кожен з нас своїми якимись плюсами чи мінусами. І все це є наша індивідуальність, і саме це є наша суперсила. Для Юнони участь в освітньому серіалі – не перший досвід співпраці з фондом. Протягом кількох років дівчина проходила психологічну реабілітацію в межах проєкту «Мирне літо». Разом із батьками та двома сестрами Юнона була змушена залишити рідну Макіївку, що на Донеччині. Я завжди рада підтримати проєкти Ріната Ахметова, але взагалі мені дуже завжди подобається такий досвід отримати цікавий. За останні два роки 10 амбасадорів фонду Ріната Ахметова, серед яких відомі актори та телеведучі, влаштували більше 40 мотиваційних зустрічей в інтернатах Донеччини. Знаменитістю допомагали дітям вчитися мріяти, висувати цілі та вірити у себе. До проєкту долучилися понад 1000 вихованців інтернатів. Ольга Коваленко, Євген Якунін для телеканалу «Донбас».